Сьогодні рівно півроку повномасштабної війни. Півроку, відколи абстрактні раніше речі набули дуже конкретних сенсів. Незалежність, воля, свобода, нація, людяність, перемога. А ще звання «місто-герой». Статус, який виник після Другої світової, та лише зараз кожен із нас зрозумів, що містять у собі ці два слова. Це кров, біль, залізо, вогонь та руїни. Але водночас це звитяга, незламність і нескореність. Таких героїчних міст в Україні 10. І одне з них – Чернігів. Місто, яке стало північним форпостом України. Місто, яке мужньо вистояло під масованими ударами росіян. І закрило собою шлях Орди на Київ. Мій колега Олександр Васильченко одним із перших журналістів побував в деблокованому Чернігові, коли окупантів вдалося вибити з півночі. І сьогодні він знову приїхав у Чернігів. Сашо, вітаю. Як День Незалежності відзначає Чернігів? І як він змінився за ці місяці? Іра, привіт. Ну, насамперед хочу привітати і тебе, і всіх українців з Днем Незалежності. Власне, тут, у Чернігові, зрештою, як і в більшості українських міст, ранок почався, на жаль, з повітряної тривоги. Досі їх лунало, вже, якщо я не помиляюся, 7, десь о 15-й було повідомлення, що сили ППО збили у Чернігівській області безпілотник. І приблизно через годину знову спрацювали сили протиповітряної оборони, було чути потужний вибух. У що саме поцілили наші оборонці, поки невідомо. В самому ж місті ситуація спокійна. Тут посилена охорона. Власне, Чернігів не закривали на в'їзд чи виїзд. Єдине, що до завтра заборонені всі заходи, які передбачають скупчення людей. Втім, це ніяк не вплинуло на настрій жителів Чернігова. Багато хто з них сьогодні, от власне, як і я, вдягли вишиванки. Давайте послухаємо, що кажуть люди. Незалежність – это свобода, в первую очередь, человека. Чтобы его не ограничивали в каком-то в своем личном выборе. В выборе как бы не навязывали политические взгляды. Ну, вот как-то так, наверное. Дякую. Мы тоже рады, что мы незалежні. Так что всех вітаємо с праздником. У нас сьогодні свято, святкуємо. Сподіваємося, що скоро буде у нас мир в нашій країні.